бачити вас у стінах Національного музею медицини України, тобто анатомічного театру. Сьогодні у нас така дуже цікава подія. І вперше вона відбувається і для анатомічного театру, і вперше тут для дуже відомих людей. Сьогодні ми познайомимо вас з ними. Сьогодні у нас лекція-концерт, і почав його квартет «Аніма» Київської школи імені Лисенка. Давайте їх привітаємо.
Зоряна, Вікторія, Софія та Ольга. Але як основним спікером сьогодні буде дуже відома людина, яка чомусь дуже хвилюється. І вже 60 крапель дерев'яних він прийняв. Чесно кажу, мені то було дуже дивно. Але сьогодні у нас бенефіс пана Данила, історика, журналіста, громадського діяча і дуже приємної людини. Давайте почнемо з вас. Коли не вип'є. Коли не вип'є, ну давайте. Дякую, Вадиме Петровичу. Я дякую вам всім уклінно. Дякую вам всім уклінно. Для мене велика честь бути сьогодні тут. Просто не по-дитячому плющить. Для мене велика честь бути сьогодні тут і говорити перед вами. Сьогодні за 2 тижні всю країну прибуде, Святий Отець Миколай. Він принесе багато дарунків для дітей, і в тому числі для дітей тих наших солдат, які поклали свої голови на Сході. І я дуже дякую вам за вашу щедрість. І все, що ми сьогодні заробимо, якщо ми заробимо, ми передамо його делегатам, які сьогодні тут присутні. І перед тим, як я почну вішати вам лапшу на вуха, а більше нічого я робити не вмію в житті, я прошу вас подумати про тих наших хлопців, які сьогодні сидять на нулі, завдяки яким ми можемо зустрітися сьогодні в цьому залі і в цьому будинку, який побудував для нас в 1853 році Алессандро Беретті, який, між іншим, був видатним масоном. Але це окрема історія. Подумаємо про наших солдат і присвятимо їм декілька ударів наших сердець. Ближче мікрофон я почув. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Сьогодні ключове слово нашого сьогоднішнього вечора – це слово «гармонія». Я для себе спеціально виписав означення цього. Що це таке? Гармонія – це узгодження різнорідних, навіть протилежних та конфліктних елементів, злагодженість цілого, що народжується із поєднання протилежних за якістю сутностей. В медицині ви всі знаєте цей термін «mens sana in corpore sano». В музиці, ви знаєте це краще за мене, це що? Дисонанс і консонанс. Абсолютно правильно. Гармонія – це основний принцип вільномулярського руху, про який я буду вам розповідати сьогодні. Ну, те, що знаю, розкажу, те, що не знаю, збрешу. Вже будьте милостиві до мене. Але перед тим, як я почну цю хвилюючу розповідь, мені вже легше стало. Я надаю слово, хоча яке тут слово? Я прошу вас помилуватися цим прекрасним квартетом «Аніма», який виконує скерце з 4-го квартета Людвіга ван Бетховена. Між іншим, видатного вільного муляра. Прошу.
представити, тому що у нас тут багато жінок, всі вони примадонни, але я почну з примадонни, які дуже сприяли проведенню цього вечора. Я хочу запросити до слова примадонну образотворчого мистецтва, головного художника Національної опери Марію Сергіївну Левицьку. Роботи деякі, які ви бачите. Заради вас все, що завгодно, Марія Сергіївна. Заради вас, скажи. Сьогодні буде багато роздумів про масонів, композиторів масонів, але так трапилося, що творчий шлях Національної опери пані Марії відбувся саме з опери Моцарта. Дон Жуан. Так? Я прошу пані Марію згадати той веселий час, минуле тисячоліття, коли це трапилось. Просто угадали, не треба. Ні, ви запис. Угадали, ну я якраз їхала і думала, якщо вони почнете мене питати, коли це трапилось, то я вам скажу, що в 18 сторіччі, то було так давно, що соромно казати скільки. Ближче. Ближче? Отак. В 19-му чи 18 сторіччі. Коли я ще була дівчиною, мені було 17, 18, якось мене запримітила Ірина Олександровна Морозова, на жаль, її вже майже ніхто тут не пам'ятає в Україні. Грація, сеньоре. І вона була дуже видатна режисер, кажу зараз режисерка, художня режисер. Хто її знав, то точно, в чоловічому роді. І щось вона мені давала одну роботу, другу, третю, четверту, потім ми з нею робили між іншим Богему, Станіславович пам'ятає. Потім здали, театр, вже спустили в роботу, і щось там трапилося її підсторонили. А я ж працювала на кіностудії, ну така розбещена, ну просто хвойда повна. За мною пригнали чорну Волгу, я її в житті не бачила, бо я їхала тільки тролейбусом. От привезли мене до пана директора і кажуть, ви знаєте, що там Молослав вже не буде працювати, але буде працювати над цією виставою головний режисер. Хто у нас був? Скажіть. Ну, пляц. Ні, серйозний, цей Смоліч, пан Смоліч. Пан Смоліч. Ну, ближче, давай. Нічого. Я так подійшла до нього, він такий великий, був мужчина такий. А я собі ще, ну, так покрутила. Как мужчина, я не смогла бы вам отказать. Но работать я с вами не буду. І ушла. Може зараз я вже б такого не зробила, бо вже я бита перебита, як та коза там. Але потім так зробила. І я 1,5 роки працювала, не копійки не отримала. І гордо вийшла. Думала, що ніколи в житті. Цей будинок мене навіть не пустять прибиральниці. Тобто таке сказати, в радянські часи майже Пану Смоличу. Пройшов час. Потім мені саме сказала, знаєш, ти мені продовжила життя свою фразу кілька років. І лідер мене дуже рвав. Каже, ні, ти мала нічого. Я прийшла з нею, все. Ну і потім пройшов час, вона мене запросила на роботу над Дон Жуаном. І я робила попелюшку, але балет, не опробалет. Та за всі роки зараз. Чи не ремку, господи. І з цією виставою я вийшла в театр. Вже досить довго. І зараз може мене туди звідти. Вийшли. Ну ні, ну і спроби є. Дало не вийти спроби. Але все ж таки маю надію, що там десь щось ще трапиться. Марія Сергіївна, ви дуже скромна жінка, ви так ту історію Не про можна сказати, що скромно. Так якось, як коли мене чуєте, то не дуже скромно. Ні, я просто приглядничу, тому що дійсно, ну я просто не маю права перед паном Данилом виступати. Я розумію, що для розогріву слів. Але скажу в честь вас і в честь вас. Ми трошки порилися, але чесно рилися, Станіслав Режинак
знає. Ледве витягли кілька ескізів, дійсно до опери Дон Жуан, пам'ять Морозової. Позаказали рамки, повитирали, обцілували та принесли сюди. За що ми вам дуже щиро. Так, ні, чесно, тому що Минулого тисячоліття. ну, років 30 пройшло вже. Ну так, ну то. І знайти їх, і збереглися, і може ми дві, обоє тільки, може Морозову згадаємо останні, а останні згадаємо Кравчука. Це жарт. Хто не знає, то жарт. Ну, от і все. А що? Ви, як завжди, шикарно, Марія Сергіївна. Ну, Я пам'ятаю тільки знаєте, що ще, на жаль, сьогодні побачила в Фейсбуці, пішов до життя Мирон Кипріячик, Мерчик, головний художник театру Зіньковецької. Найближчий був моєї мами, коли вони ще у Львові в гуртожитку 50-ті роки працювали. І я згадала ще такий трагікомічний момент. Поклон, а я що, я такий увесь як свиностуки в тих джинсах, в якісь ботинках робочих, в такому світлі, вийшли, каже, Яна, іди сюди. Що до мене на рожі корчиш? І получили що-то таке. Оливочку, аля, пошла. Я запам'ятала на все життя. Всі твої криволінії абсолютно не інтересують життя. Зробила, вийшла і поклонилася. Ну, то я так і вийшла, дивилася всі квіти, а я так перший раз на сцені стою, всі квіти. І так по мене проносять, потім мене проносять. Я так стою там, ніби наказана. І мене нема квітів. А я ж не знала, що я кисаю саме. Що, баба? Тепер знаю. Я постаю, мені так не заплакала, виходжу, а мама мені відповідає. Вона зараз, я навіть бачу, вона заходить стара вже жінка, як інтелігентна, капельтиною, так? Вона завжди виносила квіти. Але мене в обличчі ніхто не знав, то мої квіти повз. І біжить, а виходить, зараз не пам'ятаю, видавніший, там, від 90 років, із Львову, пенсійника, Ірочка. Я хочу сказати, так, подожди, Ірочка, где-то седая сука, шамашки, цветы Горькина не подала. Ось, это, естественно, поважно дуже людина, чоловік, Машки, Горька. І я коли цю жінку, от позавчора її бачила, якраз вона проходила повз мене, працює, виходить. І я коли її бачу, думаю, боже, таке було. таке було. Таке було. Пан Данило, а Я- можна вас запросити до вашої лекції? Ну, це Дякую, Вадиме У нас Петровичу. таких буде декілька вставочок, так що... Так, я заразом перечитав, що я тут маю вам мудрого сказати. Нічого мудрого я не скажу. Я хочу вам всім подякувати, що ви сьогодні прийшли. Що ви сьогодні прийшли сюди, тому що тема надзвичайна і місце, в якому ми знаходимося сьогодні, воно надзвичайне. Ми знаходимося сьогодні тут тільки тому, що хтось дуже далеко від Києва сидить в окопі, наражаючись на небезпеку смерті кожної хвилини. Ці люди захищають нас, вони віддають за нас їх життя, своє життя безцінне. І я думаю, що найменше, що ми можемо зробити сьогодні, перед тим, як перейдемо до, власне, теми, це присвятити їм декілька ударів наших сердець. Я вам дякую. Просто подумаємо про них. Так, тепер я буду радісно, весело розповідати вам про те, що не знаю, а що знаю, то там збрешу. Найголовніше, що треба розуміти, що коли ми говоримо про тему, якось я так став,
не постійно. Значить, коли ми говоримо про вільне мулярство, а сьогодні ми говоримо саме про нього і про те, який внесок воно зробило в історію світу, в історію Києва, в тому числі, між іншим, в історію цього будинку, то ми повинні зрозуміти найперше, найголовніше слово, яке визначає суть цього королівського, як воно називається, мистецтва. І це слово гармонія. Гармонія я сам запам'ятати не можу, тому записав. Це узгодження різнорідних, навіть протилежних та конфліктних елементів, злагодженість цілого, що народжується із поєднання протилежних за якістю сутностей. В медицині це mens sana in corpore sano, а відповідно в музиці це консонанс та дисонанс. Оскільки немає нашого прекрасного квартету «Аніма», оскільки я буду далі молоти язиком, я дуже хвилююся, скажу вам правду, на публічних виступах, як це не дивно. І скажу вам про те, що ми будемо говорити сьогодні про речі, про які я сам, відверто кажучи, мало розумію. І тому з надзвичайною наглістю і пихатістю розмірковую про те, про що сам я не знаю. Я був дуже свого часу здивований, коли дізнався, що один з найбільш видатних вільних мулярів свого часу, Вольфганг Амадей Моцарт, за своє життя написав, щоб ви не мали сумніву, за 30 років активної діяльності, між іншим, 60 концертних арій, 49 симфоній, 40 скрипичних сонат, 35 пісень, 27 фортепіаних концертів, 23 опери, 23 струнних квартети, 20 клавірних сонат, 20 і так далі. Цей список є абсолютно безкінечний. Боженьку милий, кого ми бачимо? Ассалям алейкум. Це Анатолій Хостікоєв і... О, Господи. Отак, да. А ви думаєте... Ну, тоді я можу молоти далі язиком. Це єдине, що я вмію робити. А як бачу вас, то мені відразу легше стає. Да, бо я розумію, що я не один такий дурень в місті Києві. Да, в кожному разі, значить, цей пацан написав, він помер в досить молодому віці, це дуже важливо. Він написав, там, у мене тут всі ходи записані, значить, це 17 церковних сонат, і серенад, і циклів варіацій, і клавірних ансамблів, і кантати, 7 концертів. Загалом чувак написав за своє життя, накатав дуже короткий, 391 музичний твір. До чого я все? А до того, що з нами сьогодні Анжеліна Швачка. Так. І А тепер моє слово. У нас, я обіцяв сьогодні декілька примадон. Ось примадонна Національної опери, неперевершена пані Анжеліна. Можна вас сюди запросити? Вона не тільки дуже яскрава співачка, вона дуже гарна. І дуже умна жінка. Розумна українською мовою. Давай. Розумієте, доброго вечора, шановне панство. Дуже рада бачити всіх знайомі обличчя, мої любимі, Наталя Сумська, яку я обожнюю надзвичайно. Пан Хостякоєв, ведучий програми «Трофей», в якому я знімалася, з яким я знімалася декілька разів, тому що я рибалка завзята. Дуже рада бачити і незнайомих обличчя, буду дуже рада познайомитись після. Але хочу сказати таку річ. Вокалісти – це такий особливий народ, пані Наталя знає. Якщо вони розігрілися, то їх не можна довго тримати в такому стані розігрітому. Вже треба їм щось робити, чи співати, чи кіряти, чи щось робити таке. Вони сідають вже 2 години тому назад, вони розспівалися. Ну, це все жарти. Я хотіла сказати от що. Пан Данило сьогодні мені відкрив очі на те, що Вольфганг Амадей Моцарт написав 23 опери. Я до цього знала тільки 18. Потім мені на вушко розкажете, які це ще опери були. Перші 3 самі надзвичайно популярні опери, ви знаєте, це
перша, яку він написав 10 років, до речі. Амадей Моцарт 10 років написав свою першу оперу. Це була опера, дай Бог пам'яті, Аполлон і Геліант. Згадала. Потім він написав оперу, яка називається «Свадьба Фігаро». Всі прекрасно знають сюжет цієї опери. Це надзвичайно цікава опера, тому що там переплетіння всіх страстей і дуже такі популярні арії звідти. І зараз я хочу представити прекрасну мою ученицю Світлану Тетліцьку, яка заспіває арію Херубіна першу з опери Вольфганга Амадея Моцарта «Свадьба Фігаро». Будь ласка, прошу. Дякую. Це моя студентка, 5-й курс. Ну, давайте концертмейстера також привітаємо. Я дуже вдячна нашим концертмейстеру Надіжді Чупила, яка погодилася сьогодні свій вільний час нам пограти. Але ніж наступний ваш учень виступить, дозвольте мені пана Михайла Зінченка вам представити зі школи Лисенка. Він також буде намагатися виконання арії із чарівної флейти, того ж Вольфганга Амадея Моцарта. Майкл Кучерний.
була арія Паміни з опери «Волшебна флейта». Так от, зараз хочу сказати, якщо дозволить пан Данило, як ви надо мною патрулили. Да? Разрешаете? Можно? Значит, была ситуация такая. Вадим Петрович пересилає мені на Viber, вибачте, що російською мовою, щоб швидше. Значить, декілька питань, які були поставлені мені, і серед них 6 вопросов, и 7, на которые не могли ответить ни одни теоретики консерватории, ни одни музыковеды, ни одни моцартоведы. Я перелопатила все. Я перетрусила всех теоретиков, и я нашла вопросы на эти ответы. Хотя потом пан Данило сказав, що він приготував, і це взагалі на півроку десь праця. Тому що, от, ви мені зараз винні пляшку, тому я вам розкажу потім. Зараз хочу розказати трошки про оперу «Волшебна флейта». Там був такий цікавий персонаж, звати його Зарастер. Взагалі, Моцарт, він був композитором-масоном, як ви знаєте вже, і він написав цей персонаж. Взагалі цікаво те, що він дуже не любив високі голоси. Колоратурне мецо-сопрано просто не треба. Настільки його не дратували його, може там на психіку щось влияли ці високі ноти. И вот он не любил одну примадонну, страшно он ее ненавидел. Говорит, как же ей насолить? Он думал и написал очень известную всем арию. Та-та-та-та-па-па-па-па, вот все знают ее, я просто не колоратура, этого не могу изобразить. Там такие высокие ноты, эти визжащие. Ну, на зло не написала, она взяла и спела. И с тех пор этот шлягер, он ходит по земле, и все его прекрасно знают. Интересно, что у него вот самые высокие верхние голоса олицетворялись с вселенским злом. Почему-то. А самые низкие голоса, басы профунда, с такими низкими нотами, почему-то у него олицетворялись силами добра, света и так далее. Кстати, в русской музыке совершенно все наоборот. Почему-то. У нас все басы, все злодеи. Ну и в рэпе тоже в том числе. Вот. Поэтому хочу вам представить сейчас ученика училища Премьера, студента второго курса Александра Острякова, который исполнит нам сегодня арию Зарастра с оперы «Волшебная флейта». Кстати, это прототип Заратуштры, который был верховным жрецом иранским, который возведен в рамках Бога. Ну-ка, давайте нам сейчас по божественному встречу.
Я прошу вашої допомоги, тому що ви далі у нас конфігуруєте. На жаль, пан Моцарт не дуже любив меццо-сопрано. От я на нього страшенно зла за це, тому що він доручав так само, як Пучіні. Пучіні весь час довіряє голосу меццо-сопрано якихось бабусь, дідусів, хлопчиків, якийсь непотріб грати, співати. А я Пучіні просто обожнюю. Я б хотіла бути драматичним сопрано, типу наша Людмила Монастирська, щоб співати такі кроваві партії. А в мене мальчики якісь там зайчики співають. Пучіні. Так само і Моцарт. Він не дуже полюбляв голос меццо-сопрано і тому довіряв цим голосам співати хлопчиків закоханих. І зараз для вас заспіває закоханого хлопчика арію Кірбіна з опери «Весілля Фігаро», арія друга. Студентка 5-го курсу, 6-го курсу Анастасія Козак, концертмейстер Надія Чорпило. Прошу.
Дякую вчителю, гідні. Давайте ми поаплодуємо і викладачі. Мені, чесно кажучи, краще самі заспівати 10 разів, чи Я один бачу. раз послухати свого учня, тому що, чи ученицю, тому що вчителі завжди через себе все пропускають, і як ми до цього говорили з паном Данилом, ми, вокалісти, ми є проводники Божі. Да. Композитор також Бог надихає, Господь Бог, він пише там якусь симфонію чи ораторію, чи, наприклад, там оперу. Да. Ми виконуємо, це не ми виконуємо, це нам Бог дав. Тому і вчора ще, от пан Вадим знає, що я навіть не розмовляла, тому що в мене голосу не було. Я приїхала з далеких країн, і я приїхала геть простужена. І я сказала, що я трошки можу говорити, а співати не можу, чи навпаки можу. Може, трошки заспіваю, а говорити не можу. Тому я підстрахувалася сьогодні і запросила мого дуже хорошого друга, прекрасного тенора, чудового, який співає в театрі оперети. Це Олександр Чупила. Він сьогодні нам заспіває мою улюблену композицію. Дуже дякую за це тобі, Саша. Гранада К'яра. Запрошую. Саша! Ну, і концертмейстеру поаплодуємо також. Щоб це не було.
А зараз ми повертаємо на сцену пана Данила. Та якось невдобно вийшло. Ну, після того, ви розумієте, що я можу пробелькотіти. А розповісти анекдот про поліцейського та диригента. До речі. А це не анекдот, насправді, це історія, яку Рікардо Муті, він тепер є головним режисером лірик опера в Чикаго, оперного театру, і він його якось зупинив поліцай, який виявився, щось він там порушив, коли їхав. І це реальна історія, яку сам Муті розповідав неодноразово. І хто ти такий, він запитав у Муті, той каже, ну я диригент в опері. А скільки тобі платять? Тот каже, ну 20 тисяч за концерт. Тільки я за $200 в добу, я а що ти робиш взагалі по життю? Він каже, і ти можеш це навчитись робити, це все дуже просто. Значить, дивись, перед тобою сидить оркестр, там їх 150 людей чи 100, вони знають, перед ними там козявочки такі написані, і вони знають, що робити, ти тільки мусиш їх, значить, цією рукою ти їм такт, з якою швидкістю, а цією рукою ти їм показуєш, значить, хто. Ти, що, от за цю фігню 20 тисяч за вечір? Він каже, так. А в чому прикол, мужик? Ну, він каже, ти просто подумай про те, що є якась людина. Між іншим, якщо ви не знаєте, то я вам скажу, що 80% всіх музичних творів, які виконуються впродовж року всіма концертними музичними колективами в світі, написали 4 композитори. Це, відповідно, Вольфганг Амадей Моцарт, Людвік ван Бетховен. Обидва були масонами високої градусу посвяти. Петро Ілліч Чайковський, який не був внаслідок певних причин, і Йоганн Себастьян Бах, який є старший. Нічого я не... Ні. Да, і що, от за цю фігню 20 тисяч, так, а як, а в чому прикол, мужик? Ну ти сам подумай, що щось приходить цьому композитору, падає, і він цими козявочками щось записує. Потім приходить інша людина, яка роками вправляє грати на якомусь музичному інструменті, він дивиться на ці козявочки, і, значить, от це от тупий піццикато. Це єдиний термін музичний, який я знаю. І в чому прикол? Ну, каже, і сидять люди в залі, які, значить, от ці козявочки, вони їх не бачать, читати не вміють, і вони, значить, це слухають, а потім встають і б'ють браво. І так з нами говорить Бог, сказав Рікардо Муті. В цьому сенсі Бог говорив надзвичайно плідно з Моцартом. А де ця? Я так хвилююсь сьогодні, що я не знаю, що. Мій планшет. Значить, ви тільки подумайте, у мене тут всі кроки Та, господи, що ж, Сірі на ТВ, я знаю. Значить, ви тільки подумайте про те, що цей чувак, він помер в 35 років. Та, господи, помилуй. Він помер в 35 років. Цей чувак написав за 391 місяць свого життя 60 концертних арій, 49 симфоній, 40 скрипичних сонат, 35 пісень, 27 фортепіанних концертів, 23 опери. До речі, ви повинні сказати пані Анжеліні ще назву 5-ї опери, які вона не знає. Я це списав в книжці, книжку дам, пані Анжеліна. 23 струнних квартети, 20 клавірних сонат, 20 дивертисментів, 19 мез. Між іншим, одну з них він написав для себе самого. 17 церковних сонат, 15 серенад, 15 циклів варіацій, 11 клавірних ансамблів, 10 кантат, 7 концертів для скрипки. Заразом я порахував, не полінувався, 391 твір. Так от 80%, ще один раз, всіх музичних творів, які виконуються всіма музичними колективами в світі класичної музики, написали 4 композитори, 2 з яких були вільними мулярами: Вольфганг Амадей Моцарт, Людвік ван Бетховен. І вся п'єса, опера «Чарівна флейта», дякую, Вадим Петрович, «Чарівна флейта», вона вся масонська. Неможливо зрозуміти цю оперу. Між іншим, я вчора дивився в Скалі. Ой, вони в фартушках співають. Фартушок ми покажемо вам тут. Якщо можна, пане Василю, покажіть, будь ласка, там слайд у нас є, який називається
який називає... Що, ближче? Далі відійти. Перепрошую, який називається Google. Google. Вода оце. Нічого, не покажіть, Вадим Петрович. Пацани просто жартують. І якщо ви мене запитаєте, що це таке, я вам скажу правду, бо я знаю. Тут показати, так? А цю піктограму ви знаєте. Це мастерський апрон шотландського обряду. Всіх обрядів є багато, я про це розкажу, якщо ви не розбіжетесь до того моменту. Всі, Вадим Петрович, прошу. Можна ще зараз музичну паузу. Ви казали про нового композитора, який не був масоном, але його дуже шанують масони. І у нас сьогодні Софія Жолобова є зі школи Лисенка. Софія, де ви? Ау! І, до речі, наближається Різдво, Новий рік, і як ми можемо бути без Петра Ілліча Чайковського?
масоном, але забули про Баха, який також був масоном. І у нас для вас також є трьохголосна інвенція Баха у виконанні Євгенії Казанцевої. Євгенія, можна вас, така маленька дівчинка, маленька. На якому, да. Ну, а тепер думаю. Так, я дуже хвилююсь сьогодні, я вже давно людей не бачив живих, все знаєте, через ці ваші інтернети. І хотів насамперед подякувати, забув Вадиму Петровичу спеціально за те, що він зголосився на цю авантюру нашу сьогоднішню, і спеціально всім працівникам музею, які долучилися. Ви бачите тут, я не знаю, постер, як це назвати? Так, постер. Тут є оригінал картини, її намалював мій покійний брат Сергій Якутович, один з маркерів української культури, так само, як і його батько Георгій В'ячеславович. Я йому прийшов, просто кажу: Серега, отут видавництво хоче 3 книжки моїх в один том вгатити, треба якийсь малюнок зробити. Ну, Серега почесав репу, намалював, він в єдиному примірнику існує цей малюнок, там його велика копія, і він залишив загадку тут. Він намалював тут дату, яку, між іншим, я і не помітив, тільки завдяки співробітникам музею звернув на то увагу. Якщо в дзеркало дивитися, тут є перевернута дата. Зверху, воно там видно, там бачите рука, яка, ой, вибачте, Василь, рука, яка спускає, тримає якісь шматки, насправді то карта України. І 3 відомих вам персони: Михайло Грушевський, Павло Скоропадський і Симон Петлюра, які всі були вільні муляри. Більше того, вам скажу, що Скоропадський і Петлюра сиділи в одній ложі, називалася Андрій Первозванний. І коли Петлюру посадили коли Петлюру посадили до Лук'яна, то міністр внутрішніх справ Кістяківський, який теж був масоном, прибігли до гетьмана, сказали: ну це так не робиться, це брат сидить. Ну, Петлюру випустили, за що він Скоропадському дуже скоро і віддячив. Тут, бачите, є якась дата, але я не знаю, що це таке, скажу вам правду. Хто вгадає, тому буде цукерка. Да. дзеркало повинно. Треба дивитись, в дзеркало, щоб побачити. Тепер
хочу я сказати вам ось що я такий самий сліпий, як і багато інших людей. Ми живемо в світі, який пересякнутий цією символікою, і ми на кожному кроці, і ми її не помічаємо. Ну, фартушок ви бачили, так, Google Mail. Тепер, якщо можна, пане Василю, покажіть доларову купюру. В 30-х роках ХХ століття за каденції Франкліна Делано Рузвельта випустили оцю купюру. Основні ідеї, ви всі її знаєте. Чи ви замислювали, що там намальовано? Це реверс. Ні, це аверс. Це аверс. Це аверс, це універсальна ікона, їй поклоняється весь світ. Чим більше таких папірців у вас, тим ви, типа, крутіші. Що тут намальовано? Тут написано «Анют Коептис», що означає... О, є. Отак от. О, ні, щось. «Анют Коептис», що означає «Бог благословив наші починання». Тут, бачите, піраміда, вона не має гномона. Це означає незавершеність масонських праць. Зверху всевидяче око. Що це таке? Це веб-камера. Бог дивиться на нас. Я завжди думав, що це для дебілів написано. Тут написано $1, це зрозуміло. Тут написано «In God we trust», ну ми віримо в Бога, «One». І тут $1, що для дебілів, що непонятно, да? «One» значить Бог один. Ми віруємо в єдиного Бога. Тут, відповідно, між іншим, це також єдиний в геральдичній практиці випадок, коли реальний птах намальований, білоголовий орлан, який тримає, відповідно, 13 стріл. І це що ви думаєте? А? Ну, всі думають, що це олива. Насправді є інша теорія. Це гілка акації. А акація є основне дерево символічне в масонстві. Тут там United States не має значення. In God we trust, Бог один. Novus Ordo Secularum, це значить новий порядок віків, який буде заснований на ідеї єдиного Бога, який благословив наші починання. Це веб-камера. Чому не домальована піраміда? Тому що якщо вона буде добудована, це буде кінець всесвітньої історії. Що тут ще є цікаво? Novus Ordo Secularum сказав, Annius Coeptis сказав, of the United States сказав. Там ще є друга надзвичайно цікава картинка, якщо можна, там де $100. $100 купюра, якщо будете це Франклін Рузвельт, це Бенджамін Франклін, його називають весь час головним почтмейстером Сполучених Штатів, бо він був пост-грандмастер. Він був найбільший масон світу. Він був такий великий, що йому навіть не пропонували посаду президента Сполучених Штатів, тому що були там, якийсь там Рубака Вашингтону. А цьому ні. І це аверс, а якщо можна реверс, пане Василю. Реверс – це взагалі фантастично. Ось він, да. Тут намальована, це будинок історичний в місті Філадельфія, де була проголошена незалежність Сполучених Штатів. Тут, в цьому залі, засідав континентальний конгрес, з якого більш-менш, за різними даними, від 5 до 50 належали до цього товариства. В цьому будинку, його спалили англійці, засідав суд. І коли ви зайдете в цей будинок, будете в Філадельфії, ви побачите, що місце для суддів на недосяжній вишині стоїть. І в основі цієї країни гасло «Nobody above the law». Ніхто не може бути вищий за закон. Найцікавіша річ, прийдете додому, залізете в Google Map і подивитесь зверху. За цим будинком знаходиться двоповерховий, його не видно. Двоповерховий будиночок з червоної цегли, на якому написано «Філософське товариство». Якщо ви десь побачите напис «Філософське товариство», то ви знаєте, що це є. Вони сиділи тут, в залі засідань Континентального конгресу, де вони готили Конституцію Сполучених Штатів і писали Декларацію незалежності. Коли вони не могли дійти до якоїсь згоди, вони переходили в той будинок, вбирали фартушки, бум,
і по уставу сиділи і виробляли одне рішення. Якщо не знаєте, то я вам скажу, що сьогодні в Конгресі Сполучених Штатів за різними даними в обох палатах, яких є 100 і 645, да? 645 палат представників? 465. Третина, десь 150 людей з двох партій, вони просто в фартушках, в таких апронах ходять по Капітолію. Да. Independence Hall це називається, там колокол свободи і In God we trust. І бачите, не написано в якого Бога. Просто Бог є єдиний. Це основа їх філософії, це можна прибирати цю картинку. А що у мене далі? Полетів весь сценарій вже до біди тяжкої із-за мого. Я дуже хвилююсь сьогодні, сказати вам правду. Да ні, добре. Тепер ми перейдемо до планів міст. Я покажу вам те, можливо, ви не знаєте, що об'єднує Вашингтон, Нью-Йорк, Київ, Бердичів, Одесу, Херсон, Миколаїв. Це, з першої почнемо. Це план, попередньо, якщо можна. Я закрив? Бачите, це, що? Це Манхеттен. Та всі вулиці в Сполучених Штатах, в усіх містах паралельно перпендикулярні, під 90 градусів. Чому? Тому що основний градус є 90. І таке саме, якщо ми будемо гортати далі, план Одеси, чи що там, це у нас що? Це дуже погано. Наступне, давай. Це Одеси, план Одеси. Він весь паралельно перпендикулярний, і всі ви знаєте Потьомкінську лестницю, яка насправді не Потьомкінська, а усічена піраміда, наверху якої стоїть хто? Дюк де Ришельє. А він хто? Правильно. І всі засновники міста Одеси зібралися і, стукаючи молотками, вирішили, що вони побудують південну Пальміру, яка на тій самій широті, що Північна Пальміра і піраміди Гізи. І в цьому всьому є великий сенс. Так, про Сергія сказали, про гармонію сказали, про Моцарта сказали. До медицини ми дійшли. Ми дійшли до медицини, і ви всі бачили, що на сайті музею медицини, що написано? Медицина є найшляхетніше з усіх мистецтв. Вільне мулярство називається королівським мистецтвом. Я довго ламав голову, і все, мушу вам сказати, що все, про що я говорю, це все є у відкритих джерелах. Я такий дурний, що я забув подивитися сьогодні в Гуглі, скільки мільйонів посилань, якщо ви заб'єте Фрімейсон, але колись це було 1 400 000. Буду сидіти тут в куточку. І королівське мистецтво воно називається. Чому воно називається королівським мистецтвом? Воно називається королівським мистецтвом тому, що королі в їх уяві, хоча вони всі були республіканці, вони мали дві чесноти, мали би мати дві чесноти. Які ці чесноти? Кожний король, імператор, великий герцог, він мав два типи володінь. Один з них називався домініум, тобто це приватна власність його родини. І імперіум – це те, що приєднувалося внаслідок різних обставин до домініума. Тому королівське мистецтво є мистецтво управління собою самим, своїми почуттями, своїми думками. І отже, якщо ти опанував свої пристрасті, ти опанував свої думки, ти їх контролюєш, значить ти можеш контролювати і міняти світ. І це дуже добре розумів наш співвітчизник з глухого, забитого села Чернухів в Полтавській області. Якщо не були, то важко туди доїхати. Його звали Григорій Савич Сковорода, який був, є і залишається одним з найбільш відомих європейських вільних мулярів. І вся його філософія, всі його твори, і всі письмові і музичні, вони всі пересякнуті духом, ідеями
вільного мулярства. Тепер музика, Вадим Петрович, розкажемо ще про структуру цієї прекрасної організації, а потім вже... Давайте структура, а потім музична пауза. Пан Данило, половина зала просить, можливо, щоб ви сіли. Ні. Просіли, це дуже добре. Ви всі пам'ятаєте одну прекрасну річ. Про зустріч, так доноситься до вас? Про зустріч на Патріарших прудах. Пам'ятаєте? Що було в руках у... Що було в руках у Воланда? Трось з головою куди. Да. А це що? Я, між іншим, це віджав у мого брата, покійного Сергія. Тут є... А ну просто видвігай. Ось. І що це є? Ні. Це є ритуальна приналежність, якщо можна так сказати, ритуальний предмет воротаря масонського храму. І тут що? Скалп, він стоїть у нас тут. Чому? Ой, ти тільки шляпу. Шляп сними, шляпу я даже одену. Шляпу одену. Все важливо. Череп. Чому череп? Чому череп? І тут відкриваю вам другу найважливішу масонську таємницю. Любов до смерті. Любов до смерті. Життя в цьому світі є недосконалим. Ми в цьому житті тільки тому, що Мойсей відмолив у Творця. Творець хотів прибрати це все паскудство, а Мойсей сказав, залиш, вони мають шанс. І Творець сказав, залишаю по слову твоєму. Люди не стали кращими з тих часів. Але смерті, стверджує вільне мулярство, не існує. Існує тунельний перехід до плероми, до вічного світла, яке передувало великому вибуху. Вам всі фізики розкажуть, що було через 1 секунду після вибуху, а що було за 1 секунду до, вони вам не скажуть. А була плерома, місце вічного світла і одна з іпостасей Творця. Тому, якщо побачите у людини череп, значить, мусить у вас викликати підозру. Щось тут от, взагалі не то. Да. Це оптимістичний. Да. Що тут є ще? Це є, і це в 4-му томі, якого я, на жаль, немає, є пояснення цього. І це ви все можете купити на eBay, я це купив за $5. І це є символ чистоти. І що тут є ще цікаво? Про скальп сказали, про фартушок сказали. Мені треба підказку. Я дуже хвилююсь, скажу вам правду. Плани міст показали про структуру. Значить, був такий свого часу чувак, досить неприємний, він був католицький священник, його звали Агюстен де Беруель. Оце він, другий слайд. Агюстен де Беруель. Цей чоловік свого часу придумав в 18 столітті термін «жидомасони». Чому так? Він мусив пояснити, як так богобоязнений французький народ, оце все учудив, ріки крові, відрубали голову Людовіку XIV, Марії Антуанетті, і він вигадав цю теорію про жидомасонів, що євреї, значить, вирішили святу французьку націю викорінити, не розуміючи того, що члени Якобінського клубу і взагалі значна частина діячів французької революції, вони всі належали до цієї організації. Цього урода можна прибрати, дати наступний. І воно живе до сьогодні. Ви бачили тут картинку, масони придумали рок-н-рол для того, щоб розбезчити. Да. Що це таке? Це приклад антимасонської пропаганди, це нацистська листівка, летючка, яка говорить про те, що масони хочуть захопити весь світ. І вони вписали в угольник і в циркуль щит Давида. Можна наступний, пане Василю. Да, вот масоны изобретают рок-н-ролл, чтобы развалить СССР. Наступний. Масони изобретають мельдоній. Це на повному серйозі люди думають. Наступний можна.
Масоны нашептывают Менделееву рецепт водки, чтобы погубить русский народ. Далі. Це ви вже бачили, це ви вже розумієте, це бачили. Трошки можна повернутися? Бенджамін Франклін. Це в масонській ієрархії цінностей цей чоловік обіймає одне з найвищих місць. Він був універсальний геній, якому людство в буквальному сенсі цього слова зобов'язано своїм життям, тому що він, крім всього іншого, вигадав що? Громовідвід. Він був видатний інвентор, він був видатний інтелектуал свого часу. Причому він був настільки великий, коли приїдете до Філадельфії, підете на цвинтар, який знаходиться біля будинку, який ви бачите, ви побачите, що частина його могили знаходиться на вулиці. Частина за огорожею, а частина, що символізує нам про що? Що Бен Франклін до сьогодні присутній в нашому житті, і ця купюра 100-доларова, вона це підтверджує кожного дня. Той, хто має більше Франклінів, той типу козирний, а хто менший, ну то вже вибачайте наступну, якщо можна. Да, це є план Вашингтона, і ви можете подивитись, там є книжка, називається «Вашингтон масонський». Це місто, яке було побудовано виключно по масонських лекалах, так само, як Нью-Йорк, Одеса, Херсон, Миколаїв, Бердичів, наприклад. Наступна. Да, це ми бачили, це я вже забув. Прошу? Петербург. Це Петербург. Абсолютно масонське місто, яке було побудовано Петром І по масонських лекалах. Все паралельно, перпендикулярне. Як сказав друг нашої програми Валерій Ананів, боєць 95-ї бригади в армії, все должно бути перпендикулярно. Ну от ви, шутка. Наступне, якщо можна. Це відповідно план Одеси, ви вже знаєте, ви всі бачили так звану Потьомкінську лестницю, яка є, я не знаю, як українська сказати, усічена, усічена піраміда, на горі якої стоїть вбраний в грецьку туніку. Хто? Дюк де Ришельє, правильно. Один з 6 засновників міста Одеси, між іншим, так само, як і Олександр Суворов, який теж Васильович, той самий генералісімус, який також, так само, як і Михайло Кутузов, був в цій прекрасній організації. Наступне, якщо можна. Це план города Києва. От з цього місця докладніше. Значить, це місто, в якому ми зараз знаходимося. Між іншим, цей будинок, і Вадим Петрович вам розкаже це все і покаже в цьому музеї. Він був побудований за проєктом Олександра Беретті, який був... А батько його побудував, відповідно, Київський університет і палац... Бєгічів, палац Бєгіч, Октябрьський дворець, то що називається, там був маєток такого поміщика Бєгічева, це найбільш езотеричне місце в Києві. Всі київські езотерики впродовж десятків років проводили там свої обряди. Значить, це план верхнього міста Києва, який був засновано на початку 19 століття, як ви знаєте, був тільки Поділ. І весь центр Києва паралельно перпендикулярний. Тепер вам квест і питання. Які дві головні вулиці верхнього міста? Так, зараховано. Ні, бульвар Шевченка. Як зорієнтований бульвар Шевченка і Володимирівська вулиця? Да, абсолютно точно. Бульвар зорієнтований, він закривається Бессарабським ринком, зорієнтований по вісі схід-захід, а Володимирівська по вісі північ-південь. І все верхнє місто паралельно перпендикулярне за виїмком деяких вулиць, які просто по рельєфу місцевості неможливо було зробити, випрямити, такий як Андріївський узвіз. І тут є великий фокус, це такий жарт. Це такий жарт, який часами режисери, якщо ви дивились, наприклад, фільм про Клауса фон Штауфенберга, який атентат на Гітлера зробив, то ви могли побачити там підлогу чорно-білу. Якщо бачите, вони ставлять, в Америці пацанів багато, вони ставлять, якщо бачите чорно-біла підлога, от, так шутка, жарт. От ми тут були. Так от про Київ. Перетин двох вулиць головних, Володимирівської
бульвара Шевченка тепер. Що є місцеутворюючим будинком, спорудою? Абсолютно справедливо. А що по діагоналі від університету? Перша Київська гімназія для хлопчиків. Що з іншого боку? Сад для прогулянок, а на тому місці, де стоїть огідна сіра споруда, там було якесь Міністерство юстиції, якийсь відділок. А куди вони запхали Володимирський собор? Так, щоб його не було видно. Бо європейська традиція завжди ставила в центрі що? Королівський палац і собор. Європейська традиція завжди ставила, наприклад, у Львів, можете взяти для прикладу, що в центрі стоїть? Ну, ратуша, Магдебурзьке право. І площа, як називається? Ринок. Точно. Вони відійшли від цієї традиції і вони поставили на перетині університет Liberal Arts. Вони поставили гімназію для хлопців, вони поставили сад для прогулянок і вони поставили будинок юстиції, тому що вони сповідували основний принцип «nobody above the law». Ніхто не може бути вищий за закон. Щось я заговорився, може музику послухаємо, Вадим Петрович. А ви трошки перепочиньте, а я хочу запросити квартет Аніма. Квартет Аніма поки йде. У нас тут є також шановані гості, і, до речі, Женя, запроси квартет Аніма, можливо, вони не чують? Чують, вони йдуть. Тут у нас пані Наталя Сумська з Анатолієм Костікоєвим. Минулого разу, у жовтні місяці, пані Наталя дуже натхненно прочитала певний вірш. Можливо, сьогодні також буде якийсь експромт. Завтра день Збройних Сил. тому сьогодні чоловіки. Сьогодні чоловіки виступають. Так. Шляхетно відповіла пані Наталя. Квартет Аніма зараз у нас почне в залі Баха, я так розумію. Давайте ми дамо час підготуватися пану Анатолію під час Баха. Так. А я вже все.
це була інтродукція до вашого виступу. Настав час сьогодні виступити вам, а мабуть, пані Наталя потім заспіває. якщо вона- Але я буду довго говорити, тому я жартую. По-перше, я дуже радий всіх вас бачити, я дуже радий, що я сьогодні з вами, тому що я дуже радий, що я сьогодні в Києві. Тому що у нас гастролі, ми їздимо, з'їжджаємо, це прекрасно, це наша доля така акторська, це прекрасно. Але я можу сказати, от сьогодні ми говоримо, я прочитав, називається таїнство гармонії. Да? От для мене, я абсолютно точно знаю, що для мене гармонія. Я щаслива людина. Я дуже щаслива людина, тому що я живий досі. І я народився в Києві. Для мене моє рідне місто – це гармонія. Не дивлячись ні на що. І ця гармонія почалася для мене з дитинства. І я знаю, що кожного з нас ця гармонія, якщо кожен з вас згадає дитинство, ви зрозумієте, що гармонія, вона народжується там, в дитинстві. І для мене вона існує абсолютно очевидно. І не через те, що зараз важко, не через те, що зараз у нас і в країні біда, війна. Ми це переживемо. Але гармонія народиться тоді, коли людина відчуває себе щасливою. Так от в дитинстві ми всі щасливі. І я щасливий, що народився саме в Києві, тут неподалік, от в лікарні цій нашій, да, яка навпроти собора, да, Володимирська. Я там народився, і мій батько, який стояв під вікнами і дивився, і коли мама моя нам казала, що він стояв, плакав, батько, який пройшов війну, танкіст, мама, лікар, яка робила йому 5 операцій, сама робила, вона була медичною сестрою, вона була присутня при 5 операціях, які робили моєму тату. І взагалі для мене гармонія – це моя сім'я. Сім'я та з дитинства. І зараз у мене гармонія. Свою гармонію сьогоднішню я знайшов з 3-го разу, правда. А от в дитинстві вона вже гармонія. Сім'я – це гармонія. Тато осетин, мама українка, бабуля кінжул молдаванка. І все одно це була гармонія. Бабуля 2,05. І коли, дякуючи їй, я закінчив музичну школу, я закінчив спортивну школу, закінчив українсько-англійську школу на вулиці Горького, яка зараз вулиця Наташі. Антонович. У нас сім'я була гармонійна. Тому що інакше не могло бути. Коли мама з татом повернулася з фронту, і тато такий волохатий, ледь-ледь розмовляв російською мовою, ледь-ледь. І коли він так полюбив мою маму, Хоменко, блондинку, що він не знав, як виявити свою любов до своєї мами, до своєї дружини, він почав вивчати українську мову. Щоб догодити бабусі, тому що бабуся 2,05. Щоб показати, як він любить дочку, він почав вчити українську мову. І він читав українські газети. Ой, моя любима. Ми ж не бачимось роками, не бачимось. А це не є гармонія. Коли ми не бачимось, це не гармонія. Треба бачитись, треба спілкуватися. І коли були такі моменти, коли ми всі разом збиралися, то гармонія була ще в тому, що я підходила до мене сестра старша і каже, ми розмовляли, бабуся українською мовою розмовляла, тато ви зрозуміли, ніякою мовою не розмовляв. Він розмовляв своєю осетинською. І коли йому було сумно, ми ж жили в комунальних квартирах, 12 квартир, кімнат, да, 1 туалет, 1 ванна. І татові нікуди було тікати, тому що він хотів послухати, там 3 пластинки були осетинські. І він не знав, куди він там десь сідав біля шафи, включали на таку штуку,
І йшли басипінські мелодії, і здоровенний дядько, волосатий, він сидів і плакав там, тому що він хотів, ну це була його батьківщина. І він тут серед бабушки, яку він назвав, ну, татаро-монгольське нашествие. Чомусь, хоча бабушка не мала ніякого відношення ні до татар, ні до монгол. Ну, тому що бабушка весь час була, вона керувала, її називали, значить, мадам Хоменко Большая Медведиця. Коли вона кричала «Коля!», де десь там бігав, то було чудо, я жив на Володимирській вулиці. І Саксаганське знала, і там уже до Будинку знали, що мадам Хоменко кличе, значить, Колю. Так от, коли ввечері Наташа, моя сестра, казала: «Толя, ну пойди попроси папу, пускай он прочитает заповедь, ну пойди». Я кажу: «Да, Наташа, ну что ты думал, он не будет читать». «Толя, ну пойди, пускай он прочитает заповедь». Ну я кажу: «Папа». А папа працював, ну зараз би сказали, що він був як директором, да? А насправді він був завхозом, звичайним завхозом лікарня ДОП-2. Ну, залізнична лікарня. Завхозом. І він будував цю лікарню після війни. І він після роботи втомлених приходив, він брав Казбек. До речі, от ви бачили, ну, звичайно, бачите ці фільми старі, там весь час курять в кімнаті, там де б не були, там якісь спори, і курять. І так само мій тато, він весь час курить этот Казбек. Курив, так майка така, знаєте, в трусах сидить, читає вечірній Київ, як я вже казав, і курить этот Казбек. Я тут кажу: «Так, папа, читай нам заповідь». Толя, знаешь, завтра еще раз работаю, мне так, ну, устал, знаешь, там такое было. Да, тут 20 копеек, иди мороженое купи, собери. Я там посижу. Я пришел к Наташе, говорю: «Він не хочет». Я говорю: «Пойди ты, мам». Шла Наташа и говорю: «Папа, ну прочитай заповедь». Он говорит: «Случайно, ну, девочка моя, знаешь, а ты что, она там на работе трубы прорвала, и что, да, тебе 20 копеек, иди, да, попей, нафиг, водички с сиропом все». Мама Георгий: «Ну прочитай заповедь». «Случайно, понимаешь, я пришел, у нас там труба прорвала, там кипяток такой, я ходил, ноги у меня, видишь, все, волдыряк все. Дай мне посидеть немного, дай почитаю газету». Бабушка помогает: «13 чернил, Георгий, ну прочитай, ты, ну стань, прочитай». «Ну, дома до ханата фамилячка». Так, він передав. Татаро-монгольське нещастя. Він розумів, що нікуди ж не дітися. І ми сідали, значить, там Наташа, я, мама, бабушка. Сидимо. Тато йшов, одягав сорочку, штани, все, значить, з Казбеком, курив. Так, ми сидимо, він так ходив, казав: «Тарас Григорович Шевченко, заповідь. Як умру, та поховайте мене на могилах серед степу широкого на Україні мила, щоб лани широкополе і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. А як понесе з України у синє море кров ворожатима дихала фафаляє. О, тоді я все покину і полина до самого неба молитися. О, хузал, та хузал, хейте жувати. Та буде хисом, а еш там не кабуда умакуман, радман йосикару, а мамахіма фахудна канун, еш башав нехай, еш тамар, еш димінуна. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Ось ті гуляйте. Для
і для мене це гармонія. Тому що це, на жаль, ніколи вже не повернеться. Вона тільки лишається в душі, вона лишається в серці, вона лишається в спогадах. І мені радісно, що я це маю. Вона нікуди не дінеться. І дуже б хотілося, щоб кожен з нас, щоб ми зберігали ці моменти, ці гармонії, які нам передаються через батьків, через історію нашого міста, да? Через історію тих подій, які відбуваються в нашому житті. Тому що це, на жаль, ніколи вже не повторюється. Принаймні в моєму житті. Я цю гармонію тримаю в серці, і це мені дозволяє виходити на сцену, і це мені допомагає в житті. Я дуже радий те, що я можу вам про це сьогодні розповісти. Дякую вам. Давайте, можна поаплодувати і запросити Наталію. Тим більше пані Наталя переозвучила всі інтер'єри нашого музею. І коли вона сюди зійшла, вона почула голос свого викладача сценічної мови, народного артиста України Анатолія Пазенка. І вона зголосилася дуже швидко і дуже якісно виконала свою роботу і залишилася назавжди у цьому анатомічному театрі. І вам слово. Дякую дуже. Дітки чекають, і вони звеселяють нашу душу сьогодні своїм талантом. Мені безмежно приємно бути сьогодні в такому товаристві і пригадуючи слова, які я, власне, можливо, знала, але забула, але сьогодні усвідомлюю ще більше завдяки нашій примі, чудовій пані Анжеліні. Спасибі, що нагадала, дорога, оці слова, що ви є проводниками Бога. То, власне, це наша місія, це не якісь там наші заслуги, а це Господь там чи погладив, чи що, і ми спроможні донести. Я пам'ятатиму цей парафраз Господній. І так і житиму завтра, післязавтра запроваджуватиму це. Тим більше на нас відповідальність більше покладена, тим більше, якщо вдуматися. Але завтра свято воїнства нашого. І я це усвідомлюю серцем і намагаюся бувати на всіх заходах, які пов'язані з підтримкою. Якісь вечори, ось мали приємність влітку співати разом з ними, так і називалася ця концертна програма «Заспіваємо разом». Воїни не встигали з передової, з нульовки приїжджали, вони не встигали, не мали можливості все вивчити, ті пісні, які ми могли би разом заспівати, тому що вони повинні були на дозорі стояти і відповідати ворогові. Але ніч, яка місячна, ми вивчили з снайпером і разом заспівали і ще. І позавчора був захід також у спілці письменників, була презентована книга, були матері, дітки, у яких немає батьків, і те воїнство, яке вижило після 18-17 року. Зараз вони вже в цивільному житті, тому все-таки це посил для них, тому що без них, може би, не дай Господи, нам і не довелось би. Але все треба говорити без префіксу «не». Треба жити, треба вірити, треба їх підтримувати. І я взагалі на боці цієї думки, яку проголосив не останній чоловік в Україні, письменник, гуманіст, посол, надзвичайний посол в Америці, в Ізраїлі, пан Юрій Миколаївич Щербак, що наша країна повинна бути мілітарною. Так як, власне, в декотрих із держав. І в цьому є глибока думка, що нам, будучи транзитною державою, потрібно триматися воїнства. Тому мій посил до України, до її людей і до наших захисників вітчизни. У спеку чи холод усякої днини, небо хай грізне чи голубе, янголом світлим
до тебе прилину, щоб від біди захистити тебе. Ти моя мрія, жаданна єдина, ти, Україно, в час, коли пісня мовчить солов'їна, і туга змією під серцем сичить, і друзі вчорашні візьмуть на кпини, очі закрию і бачу в ту мить посмішку лагідну доньки чи сина і України. В ріднім краю помагають і стіни, свого не цурайся і мудрого вчись. Хто б ти не був, ти є син України, нею живи і за неї молись. І усміхнеться українська дівчина, і Україна. Слава Україні! Слава нашій Україні! Моцарт, фінал 15-го квартету ре мінор.
Іванівна Заряна Мілявська, Вікторія Єлець, Андрій Єлець, право. Я лектора снова запрошую. А не послушать ли нам сейчас начальника транспорта? Дорогі мої, ну після таких спічів це я про вас. І після такої гри мені бовкати язиком якось вже не підходить, тому я про речі, які у нас перед очима, які ми чуємо, слухаємо, але не чуємо, бачимо, але не дивимося, чи дивимося, не бачимо. Канонічний текст. Це щоб розрядити. Після Тараса Григоровича Шевченка, який, між іншим, в масонській легенді він є першою масонською людиною, якщо ви не знали. Всі люди, які були в його оточенні, Брюлов, Жуковський, вони були масони високих градусів, і саме вони зробили цю історію всю з портретом і викупом Тараса Шевченка. Тараса з рабства. В цьому сенсі я відразу вам скажу, що він не був, тому що він був народжений рабом. А раб не може бути вільною людиною. Але скажу вам, відкрию ще одну таємницю, всі ті люди, які викупали Тараса, вони сиділи в першому ряді на прем'єрі «Ревізора». Ну, далі думайте самі. Після Тараса, очевидно, генія його сценарій полетів вже до чорта. Прости мені, Господи, від гения до гения. Во глубине сибирских руд храните гордое терпение, не пропадет ваш скорбный труд и дум высокое стремление. Несчастью верная сестра надежда в мрачном подземелье разбудит бодрость и веселье. Придет желанная пора, любовь и дружество до вас дойдут сквозь мрачные затворы, как ваши каторжные норы доходит мой свободный глаз. Оковы тяжкие падут, темницы рухнут, и свобода вас встретит радостно у входа. И братья меч вам отдадут. Які брати і який меч? Всі лідери декабристського повстання належали до цієї організації. А меч – це меч, який лежить завжди при всіх роботах на столі достойного майстра ложі. Між іншим, цей меч ви, проходячи через Майдан Незалежності, бачите кожного дня. У кого він в руках? Архістратига Михаїла. Братки і там поставили свій маркер. Так само, марку, да? Позначку. Так само, як вони поставили її на постаменті пам'ятнику Святому Володимиру Хрестителю Русі, але це окрема тема. У нас ще є, ми вже 2 години тут людей мучимо. Не втомилися, тому що у нас така, ви знаєте, виснажлива лекція. Тому я дуже швидко скажу 2 речі вам. Покажу, повертаючись до цього славного жидомасонського заколоту, там є про Вашингтон, пане Василю. Я покажу вам те, чого ніхто не бачив в Україні. Ні, це не місто. От з цього ми почнемо. З цих слайд 23. Слайд 23. Це бюст Джорджа Вашингтона. Між іншим, всі думають, що Сполучені Штати – це держава, і вони помиляються. Сполучені Штати – це цивілізація, яка заснована на масонських принципах. Вся. Починаючи від краваток таких. Це образ петлі, який навішують на шию кожному профану, коли заводять його до ложі на посвяту. До молотка, яким стукає голова Сенатського комітету чи будь-який суддя, який є молотком намісного майстра. Це бюст Джорджа Вашингтона в найбільш величному музеї, який тільки існує в світі. Величезний будинок відразу за Арлингтонським кладовищем в містечку Олександрія, де жив Джордж Вашингтон. Там збереглася до сьогодні його кнайпа, до якої він ходив. Якщо ви запитаєте, чи я там був. Да, там його будинок і там його музей. Якщо можна далі, пане Василь. Да, це його апрон.
Це його зберігається як найвища національна святиня. Можна далі. Це також його апрон. І це якийсь апрон, це апрони, в тому числі і Бена Франкліна, якщо можна далі. Да, це одна з кімнат, в якій вони засідали. І бачите, чорно-біла підлога. Як бачите чорно-білу підлогу, ага, привіт, ми тут. Далі. Якщо можна, це якась кімната для нарад, про яку я, чесно кажучи, і не пам'ятаю, що там начальство, одним словом, сидить. Оце дуже важливо. Що це таке? Ви бачите мінору. Прошу? Ні, мінора – це семисвічник, це Бог. Бог настановив так робити, світильник. І там що стоїть? Ковчег завіту. Можна далі. І там цього не буде. Тут що написано? Це Рональда Рейгана, між іншим, його грамота. Його масонський паспорт. Щоб ви не мали сумніву. Можна далі. Да, Рональд Рейган далі. Рональд Рейган щось у нас завів. Да. Тут надзвичайно цікаві є речі. Да, можна це, наприклад. Це просто виставляється, щоб ви розуміли, на кожному кроці. Це перелік всіх лож Сполучених Штатів з кількістю членів. Наступний буде. Це всілякі значки і позначки, і шапочки. Одна з таких шапочок у мене на голові. Нічого не нагадує? Клініка доктора Стравінського. Іванушка витягає пожмякану шапочку, вона пошила її мені. І таких цяток в романі «Майстер і Маргарита» розкидано 100 500. Від часу, коли почався бал у Сатани? Ну, в якій годині? О півночі. А коли він закінчився? О півночі він закінчився. І чому це так? Тому що стоїть час. Так само, як і він стоїть тут, в цьому будинку, який відомий київський масон Алессандро Беретті, і створив тут, Вадим Петрович вам це розкаже і покаже, часовий портал. Там зупиняється біологічний час. От бачите ці шапочки праворуч? Цим люди пишаються просто. Це виставляється на кожному кроці. Можна далі. Це будинок, написано Scottish Rite of Freemasonry на 16-й вулиці в Вашингтоні. Якщо будете там, можете подивитись цей будинок. Це будинок світового уряду. Це будинок, ви можете туди зайти, там проходять екскурсії, проводять. Для людей, я, правда, не знаю, розклад написано. І там ви можете побачити їх всіх. Якщо можна далі, бачите, написано, це, я не знаю, як це слово, вітраж, правильно, так сказати? Правильно, вітраж, написано «Ордо ап хао». Це значить порядок з хаосу. Це одне з головних масонських мотто. Господь з хаосу зробив цей світ, і наша справа добудов. Ми всі працюємо в майстерні Творця, і всевидяче око, це веб-камера, старий дивиться за нами. За нашим кожним. Можна далі. Це крісло Know Yourself, це крісло воротаря в храм. В сам храм написано «Пізнай себе». Там він сидить, ну, напевно, з таким, охороняє. Двері абсолютно неймовірного розміру, приблизно як ці, дуже важкі. Відкриваються одним пальцем, так вони збалансовані. Можна далі. Це, власне, зала засідань великого світового уряду, як його називають. Там, між іншим, освітлення, якщо воно природнє, і вентиляція, воно так побудоване, там немає ніякого ні опалення, нічого. Але там весь час стала температура. Я маю підозру, що там сидить, оте найбільше крісло, там сидив Едвард Гувер, який був 33-го градусу, той самий градусу посвяти. Якщо можна далі. Це престол, який є в кожному масонському храмі, на якому лежать книги Священного Завіту. В даному випадку Коран, в даному випадку Біблія, Старий і Новий Завіт, Тора обов'язково, книга Вет,
і якась ще не пам'ятаю, і написано, там є напис по периметру «From the light», в общем, від світла там кудись. Ну, начальники там сидять. Якщо можна далі, це органний зал, там дзеркала. Все відбуває і звідси бах. Все відбувається під відповідну музику, яку написав хто? Правильно. Моцарт і всі інші пацани, про яких ми знаємо, наприклад, Сібеліус. Далі, якщо можна. Warning, ау. І да, це гадять везде. Да, от це книжки, які лежать завжди на престолі. Бо основоположний принцип цієї організації, ви вже знаєте, на доларовій купюрі він написаний, Бог один. А як, ми не знаємо. Ми по-різному його розуміємо, і тому з цього виходить категорична заборона в масонських ложах. Це конституційна норма. Там заборонено говорити про політику, там заборонено говорити про релігію, і там заборонено говорити про бізнес. Якщо можна далі. Це бібліотека, яка знаходиться в цьому будинку. Вона неймовірного розміру. Я декілька років добивався, щоб туди потрапити. Вони мене пустили, дозволили зняти. В архів не пустили, але я попросив, може, якісь тексти дасте. Ну, дали. Таке в мене було в Радянському Союзі, коли я відкрив архів Центральної Ради. Просто вирізано ножницями, шматки. Ну, правда, я якісь там щось, що не зрозумів, то дописав сам і видрукував в цьому 4-му томі, якого тут нема, на жаль. І я не знаю, чи він буде. Якщо можна далі. Це література, така кількість літератури. Я забувся з хвилювання пробити по Гуглу кількість посилань на Фреймейсонері, але я думаю, що якщо зараз це зробити, то буде не менше 1,5 мільйони посилань. Деякі з цих книжок ви можете побачити тут. І підсумовуючи це, я скажу, що це організація, про яку відомо все, і яка до сьогодні викликає у людей щось таке страшне. Якщо можна далі, пане Василю. Дякую. Це концертний зал, щоб ви розуміли. І там праворуч картина, на якій намальований Джордж Вашингтон, який закладає наріжний камінь в будинок Білого дому в усіх, значить, апронах, в усіх рукавицях, все по припису, як має бути. Тут вони, напевно, танцюють. Це зал малої консисторії, де сидить, не знаю, слово консисторія, де обрана керівниця, офіцери Великої Ложі сидять і проводять там свої засідання. Бо той великий зал – то всі, а в малому – офіцерські зібрання. Якщо можна далі. Це надзвичайно цікава річ. Там є музей, там, бачите, космічний корабель. І це прапор, який, дай Бог мені, Армстронг. Да. Це вони, Бас Олдрін, дякую. Бас Олдрін, який був масон високого дуже градусу посвяти, який витягнув на місяць і поставив і провів там на місяці масонську працю символічну. Да. Можна далі. Supreme Council of Southern Jurisdiction – це прапор, який вони... Ага. Це коли він ходив, він поставив такий самий прапор, прапорець на місяці. Там є державний прапор і такий Supreme Council 33 градуса Южної юрисдикції Сполучених Штатів. Це той, що ви бачили, той великий будинок. А далі що у нас? Це Альберт Пайк, є його тритомник. Він найбільший то, що інновації всякі робить. Вискочило в мене слово. Він не те, що він реформатор масонства. Це сакральна фігура в Сполучених Штатах. Там величезні музеї. Він написав 3 книжки «Мораль і догма». Я думаю, що я їх притягну, вони тут є. Це як Біблія масонська, де він розписав всі 33 градуси, що це таке, з чим його їдять. Фантастичної освіченості чоловік, який знав навіть арамейську мову. А хто з нас знає арамейську мову? Це взагалі смішна історія. Там це його мешти, це його маска, все, що Альберт Пайк, це фігура, яка, як Ісус Христос, напевно. Можна далі, посмертна маска. Да, це президенти Сполучених Штатів, які були масонами.
від Джорджа Вашингтона до Джеральда Форда. Можна далі. Це Гаррі Трумена кольє 33-го градусу шотландського обряду, в якому він просто ходив на роботу. І, між іншим, дуже цікаво, якщо ви коли-небудь прийдете в Конгрес, то ви побачите, що там може бути ситуація, коли ходять просто конгресмени і сенатори в апронах. Більш-менш 1/3 Конгресу обох партій. Більш-менш. Десь 150 людей, 150 ні, це із всіх 600 з чимось, значить кожен четвертий. Можна далі. На цьому я хочу зупинитись. Коли говорять про те, що існує всесвітній масонський заговор, то треба, заколот, перепрошую, то треба розуміти, що це горизонтальна структура, різні ділянки якої мало пов'язані або зовсім не пов'язані між собою. Тому домовитись про що-небудь вони просто не можуть. Ні, ну, від слова зовсім. Можна далі. Це у нас хто? Це перший масон світу. Це герцог Кентський, рідний брат королеви Єлизавети, який є великим майстром Великої ложі Англії, яка є над всіма. Тобто вона, якщо ви не маєте визнання Великої ложі Англії, ви ніхто. І звати вас, ну, ніяк. І це він в кольє великого майстра. Можна далі. Це будинок Верховної Ради на 16-й вулиці знаходиться в Вашингтоні, Верховної Ради Південної юрисдикції. Там, бачите, 1717-1967. Це рік, коли було засновано масонство в Великій Британії. Можна далі. І цих картинок мільйон. Оце дуже важлива річ. Тут я заберу ще 5 хвилин вашої уваги. Це печатка ложі Le Neuf Sœurs, 9 сестер. Це центральна ложа в Парижі була, до якої належали Бенджамін Франклін і практично всі діячі французької революції. Всі провідники. 5976, це значить, що вона заснована була, дай Бог мені пам'яті, в 1776 році. Це її печатка. 9 сестер, можна далі. Це Конституція Андерсена, це основний документ, який регулює діяльність масонерії по всьому світу, це як Святе Письмо. Джеймс Андерсон, між іншим, був пресвітеріанським священником, християнином, який це створив. Можна далі. Це є він, папа всіх масонів. Можна далі. Основні принципи вільного мулярства. Ви можете це знайти на відповідному сайті. Просто заб'єте в гуглі, там все записано, що вони можуть і чого вони не можуть. І в тих книжках, які я вам показав, там все це відкрито записано. Можна далі. Великим. Слава Богу, більш нічого немає, морочить вам голову я не буду. Оту можна ті верхні слайд. Це цю книгу. Це феноменальна книга, яка була видана в 1900 якомусь там мохнатому 70-му році, який написав Ніколай Яковлів, де він написав 1 августа. Це була відповідь на книгу Солженіцина «Красне колесо», де він написав про те, що все керівництво лютневої революції, значна частина членів Державної Російської Думи, вони всі були вільними мулярами. Ця книжка є про це. Можна далі. Я так, вибачте, галопом по Європі, щоб вас не перевантажити, бо музику послухати. Отут 4-ту, якщо можна, це приклад антимасонської пропаганди. Бачили такі, так? Ага. А коли ми це показували? Вже показував. Ну, ізобретають рок-н-рол і так далі, і тому подібне. На тому я, напевно, маю скінчити, бо говорити про це можна Вадиму Петровичу. Ми сказали, що рік будемо розмовляти. Рік ми будемо про це розмовляти. Значить, коротко кажучи, напевно, треба зробити якусь перерву, послухати музику, чи як ви скажете? Ви знаєте, це, мабуть, буде вже... Родзинка. Наш родзинка сьогоднішнього вечора – примадонна національної опери. Анжеліна Швачка, вона виконала свої пісні, а зараз наша черга. Дочекалися, дякую.
Я вам що казала, що вокалістів не можна стільки вставляти ждати, тому що голосів його вже нема. Зараз ви чули багато чудової, цікавої і важкої музики, тому що Бах і Моцарт, знаєте, коли я перший раз прийшла до консерваторії до свого класу моєго викладача Галини Опанасівни Товстяної, вона послухала і сказала, ну добре, значить, будемо сидіти на манній каші. Я говорю, а що то є манна каша, що це таке? Вона каже, ну Моцарт, Бах, Гайдн, до речі, також масон, якого привів Моцарт у ложу і сказав, це буде наш, значить, він сидить в ложі, але він жодного засідання ну, йому щось не хотілося, чи він не міг, чи він просто був дуже зайнятий. І його вигнали від Гайдна. Так, ну, для того, щоб вас трошки розслабити, я вам заспіваю сьогодні не Кармен. Ні. Тому що я заспівала в своєму житті 195 вже Кармен, мені вже там печінка, вона сидить, хабанера. Коли пишуть хабанера, я кажу, будь ласка, давайте я вам дам 100 доларів тільки на хабанеру. Так що я вас трошки обманула, Вадим Петрович. Сьогодні заспіваю мою улюблену пісню композитора Сандерсона, не масона, до речі. Пісня «Кохання» за роялем Надія Чоплова. А пан Зараска нам зараз прибере стільці, будь ласка, молодий чоловіче. Зараска. Стільці всі геть. Всі геть. Можна таємницю відкрити, хто у вас зараз? Це рідний син Анджеліни. Спробуй. Не ручаюсь за кваліті. Ще сюрпризом у нас пісенька одна. Жан-Жак Оффенбах. Пісня чи куплети приколи з опери приколу. Оперета. Здається так. Чекайте, мені треба реквізит. Це так прямо.
Завтра зранку у мене репетиція, а ще завтра ввечері у мене концерт. 105 років консерваторії. Приходьте, вхід вільний, всіх запрошую. А також хочу вас запросити, якщо ви не відвідали ще чудову виставу незрівняної нашої Наталі Сумської. Вистава називається «Незрівняна». Це не перевершено. Всі приходьте, я просто вас благаю. Я отримала колосальне задоволення. Ще хочу дуже подякувати Вадиму Петровичу Пашутіну за те, що він запросив нас, за те, що він нам дав змогу заспівати нашим молодим даруванням, за те, що він робить велику справу, за те, що у нас сьогодні був благодійний концерт і всі кошти підуть на подарунки діточкам, які стали сиротами. Я вам дуже вдячна. Я дуже вдячна всім, хто прийшов. Приходьте ще. Будемо всі вас дуже раді. Я повинен подякувати всім, хто прийшов до нас, хто згодився. Ви знаєте, тривала вистава без антракту, йшла 2,5 години. І майже всі люди залишилися. Це дуже і дуже приємно. І тут казали дуже про масонів 33-го градусу. Олександр Беретті, до речі, був 99-го градусу, який побудував цю будівлю. І все це, що він залишив, це пришельці з іншої планети, до речі. Казали авторитетні люди, які бували в цьому будинку і знають справжню історію Беретті. І дійсно, за розповідями цих людей, от в цій будівлі знаходиться портал саме мертвої енергії. Всі інші будівлі Беретті Олександра, які зберіглися до цього, ну, наприклад, ви знаєте, біля сірої будівлі СБУ України знаходиться маленький двоповерховий будиночок. Це приватний дом Олександра Беретті, на якому там меморіальна табличка присвячена Грушевському, до речі. І щось Беретті знав, і, до речі, він був другим проєктантом Володимирського собору. І саме з ним тоді трапилась неприємна історія, і згідно офіційної версії він збожеволів. Але потім він поїхав за кордон, його зняли з усіх київських посад архітектора, професора. Але він повернувся і він мешкав поряд з нашою будівлею до своєї смерті в 1895 році. Але оці авторитетні люди казали, що він не збожеволів не тому, що він припустився помилки в проєктуванні Володимирського собору і пішли тріщини, а в тому, що він був близький до розгадки тайни вічного життя. І його хазяїн забрав у нього розум. От така є легенда.